відкриваю кобзна і душею радію кожне слово твоє, оберіг золотий, відкриваю кобзна. І пісні, і вірші, і слова про Тараса. З нагоди 156-ї річниці з дня перепоховання праху Кобзаря у селі Тишківці відбулися урочистості. Ми маємо можливість ще раз і ще раз засвідчити свою повагу в знак вдячності великому Кобзареві, в знак вдячності тим героям, які у різні часи, гортаючи сторінки нашої держави, поклали найдорожче життя за нашу Україну. Вшанували жителі і політичних в'язнів, воїнів-визволителів, зокрема тих, які воювали в Українській повстанській армії. Їх пом'янули у панахиді «За Україну, за мир», яку відслужили священнослужителі двох конфесій. Уже традиційно не лише фестиваль, а й село Тишківці підтримує народний депутат України Анатолій Матвієнко. Бо з цього краю його дружина Ольга. Все це має нас якось налаштувати не тільки на добре слово, але й на відповідальну дію. Бо казав сьогодні отець, що без дії віра мертва. Тільки в дії ми можемо реалізувати те і показати, як ми думаємо. Тишківці – це гордість Івано-Франківської області. Село кожного року відновлює пам'ятки історії культури. Особливо дбає про ті пам'ятники, які поставлені на честь наших героїв. Відновили пам'ятник героям визвольної боротьби Другої світової війни. Також будемо відкривати не сьогодні, а десь через місяць пам'ятник воїнам АТО і Небесної Сотні, які захищали Україну і державний суверенітет України. Представники влади поклали квіти до пам'ятників Тарасові Шевченку, воїнам-визволителям України та Роману Шухевичу. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».